У Братиславі оголосили надзвичайний стан. Велика вода вже підібралась впритул до словацької столиці. Рівень води у Дунаї постійно зростає, майже сягнув рекордної позначки у 10 метрів. На берегах звели захисні споруди, а мешканців районів, яким загрожує підтоплення, евакуювали. Неймовірніше, що пік паводку в Братиславі буде вже сьогодні увечері. Мені паводки не загрожують, адже будинок, у якому я живу, розташований на пагорбі. До того ж, і квартира на 12-му поверсі. Проблема – дістатися додому. Усе навколо під водою. Цими днями паводки охопили величезні території всієї Центральної Європи. Найбільше постраждали Чехія і Німеччина. Там загинули 12 людей. Зараз до повені готується також Угорщина.